Доброго ранку, 8 година, Нова Поділля, випуск новин. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 26 червня. Рух транспорту у Хмельницькому обмежить на 2 дні – 29 червня з 20 години до 30 червня 14 години – перекриють рух на перехресті вулиць Степана Бандери і проспект Миру. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, на перехресті вулиць Бандери та проспект Миру рух обмежить у зв'язку з ремонтними роботами дорожнього покриття. У Хмельницькому вдруге відбудуться богатирські ігри. Про це повідомила заступниця начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. За її словами, змагання проводитиме важкоатлет Василь Вірастюк. В рамках святкування Дня молоді було прийнято рішення щодо проведення богатирських ігор. На День молоді 30 червня о 16 годині в молодіжному парку на автостоянці, яка при в'їзді на молодіжний парк, будуть відбуватись богатирські ігри. Цього року, так само, як і минулого року, модератором заходу, скажімо так, ведучим саме цього заходу буде Василь Вірастюк. Це найсильніша людина планети 2004 року. Наталія Томисяк додає, захід буде масштабнішим, ніж минулого року. Вперше був проведений цей захід на День міста минулого року. Тоді до міста завітали, якщо не помиляюсь, 7 спортсменів. Цього разу 20, тому рівень зовсім інший. Більше саме обладнання, більше інвентаря і більше видів, які будуть представлені в змаганнях. Центр позашкільної освіти з назвою «Країна мрій» створюють у Солопківцях Ярмолинецького району. Розташується центр у приміщенні колишньої загальноосвітньої школи, яка у 2004 році перебралася в нову будівлю поруч. Сільський голова Сергій Когут повідомив, вартість проєкту – 12 мільйонів гривень. Створює центр за гроші Державного фонду регіонального розвитку та частково громади. З бюджету сільської ради виділили 1 200 000 гривень. Зробили проєкт, виставили на конкурс на фінансування з фонду регіонального розвитку і пройшли конкурс, нам включили нас в програму фінансування. Цього року нам дають 3 мільйони. Старт робіт – це буде демонтаж і монтаж покрівлі. Проєкт розрахований на 3 роки. У Солопковецькій сільській раді тепер шукають підрядників на будівельні роботи. За словами Сергія Когота, цього тижня оголосили тендер та очікують пропозицій. У центрі «Країна мрій» розташують музичну школу, тренажерний зал і гурток хореографії. У цьому приміщенні ми плануємо зробити центр позашкільної освіти з великим актовим залом, з тренажерними площадками, з доступом для людей з обмеженими фізичними можливостями. Ми хочемо зробити отакий освітній центр, центр, де були б і освітні, і дозвілля дітей. Тут ще плануються дитячі площадки тут перед школою, так, щоб молодь могла тут займатися цілий день на місці, щоб не треба було нікуди переходити. Юнацька футбольна команда 2003 року народження «Поділля Хмельницький», яку тренує Олександр Ірклієнко, перемогла на міжнародному футбольному турнірі в Болгарії, повідомляє заступник президента Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузніцов, який каже, хмельничани змагалися з 3 болгарськими командами та в усіх перемогли. Це Чорноморець Варна, команда Суворова і Спартак Бальчик. Всі 3 гри наші хлопці виграли, і можна сказати навіть, що з вагомою перевагою, самі рахунки за себе говорять, 6-2 і 3-0. Ну і в 3-й грі вже болгари між собою, напевне, переговорили, дали нашим хлопцям бій, але все ж таки перемога була на нашому боці з рахунком 3-2. Микола Кузніцов каже, спортсменам важливо не втрачати у міжсезоння форму та використовувати можливість позмагатися з командами ровесників інших країн. Такі турніри дають психологічну перевагу для тих, які приймають в них участь і тим більше перемагають в них. Чому? Тому що якщо ми приймаємо участь на території України, наприклад, да, ми з тими хлопцями, які вони вже не один рік грають, зустрічаються, вони вже більш-менш їх знають, а уявіть собі, що це інша країна, інші люди, інші звички, в очах відображалось те, що вони хвилювалися. А потім вже по мірі того, якщо вони вже забивали гол і вигравали першу гру, тоді я скажу, що й досвід набагато більше, якщо грають в таких турнірах, змаганнях.
За кілька секунд ефір «UA Поділля» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 8:30.